Упродовж вихідних прикордонники Чернівецького загону притягнули до відповідальності 7 громадян України за незаконний перетин державного рубежу. Зокрема, в межах відділу Селятин затримати 3 правопорушників вдалося завдяки службовому собаці. Також військовослужбовці відділів Кельменці та Сокиряни виявили ще 4 осіб призовного віку, які намагалися потрапити до Молдови. Усіх правопорушників притягнули до відповідальності.